Електроніка – це невидимий двигун прогресу. Вона керує сучасними пристроями, роблячи наше життя зручнішим і цікавішим. Від смартфонів у вашій кишені і до супутників, які передають сигнал GPS. У цьому відео ми розкриємо основи електроніки та познайомимося з універсальним інструментом для створення інновацій – платою Arduino. Електроніка – це наука, яка досліджує, як електричні сигнали можна використати для вирішення практичних задач. Коли ви натискаєте кнопку на пульті, щоб увімкнути телевізор, це не магія, це електроніка. Ще в давній Греції Фалес натирав бурштин об шерсть і помічав, як він притягує дрібні предмети. Це явище назвали електрикою. Але лише у 19 столітті Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції – ключ до створення сучасної електроніки. Щоб зрозуміти, як працюють пристрої, варто знати три основних поняття – електричний струм, напругу та опір. Електричний струм – це потік заряджених частинок. Напруга – це сила, що штовхає цей потік, а опір є перешкодою для струму. Ці поняття пов'язані між собою через закон Ома, який описує залежність струму від напруги та опору. Розуміння цих базових принципів особливо корисне для роботи з сучасними електронними пристроями, такими як Arduino. Це невелика плата, що стала інструментом для новачків в електроніці. Свою назву вона отримала на честь італійського кафе, де збиралися її творці. Arduino відкриває широкі можливості для реалізації ідей, поєднуючи апаратну частину з програмуванням. З її допомогою можна легко створити автоматичний полив для квітів, розумну систему сигналізації або навіть робота. Щоб розпочати роботу з Arduino, необхідно мати базові знання про компоненти електричних схем. Одним із найпоширеніших елементів є світлодіод. Це невелика лампочка, що світиться при проходженні через неї електричного струму. Перші світлодіоди випромінювали червоне світло, але з розвитком технологій їхня функціональність значно розширилася. Сьогодні світлодіоди активно застосовуються у телевізійних екранах завдяки своїй енергоефективності, довговічності та яскравості. Щоб керувати світлодіодом і захистити його від надмірного струму, у схемах використовують резистор. Він обмежує струм як вузький міст, уповільнює рух машин, запобігаючи перевантаженню. Для збирання схем без пайки використовується макетна плата. Її можна порівняти з конструктором Лего для електроніки. Компоненти легко з'єднуються між собою, що дозволяє швидко створювати, тестувати і вдосконалювати схеми без зайвих зусиль. Щоб зрозуміти, як працює Arduino, спробуємо розібрати код найпростішого проєкту, який змусить світлодіод блимати. Спочатку в методі Setup ми налаштовуємо плату, вказуючи, що певний вихід, у нашому випадку 13-й пін, використовуватиметься для управління світлодіодом. Цей метод виконується лише один раз на початку роботи програми. Далі в методі loop, який виконується постійно, ми задаємо інструкції для вімкнення або вимкнення світлодіода. Спочатку плата вмикає світлодіод на 1 секунду, потім вимикає його також на 1 секунду, і цей процес повторюється по колу. Цей код написаний мовою C++, а сам процес дуже інтуїтивний. Ми просто пишемо інструкції, які Arduino виконує крок за кроком. Після завантаження програми на плату, світлодіод почне блимати, нагадуючи маяк. Цікаво, що подібні сигнали справді використовуються у реальних маяках для навігації кораблів. Таким чином, Arduino – це не просто навчальний інструмент, а ключ до світу безмежних можливостей. Не бійтеся експериментувати, досліджувати та створювати щось нове. Дякую за вашу увагу та до нових зустрічей!